Марія Семенівна працювала прибиральницею майже 10 років. Жінка каже, це дуже тяжка праця і її ніхто не цінує. Засмучує, коли тільки навела лад, а люди знову кидають сміття. Вважає, фінансове покарання буде корисним. А вот тысячу с копейками, как вы сказали, я думаю, что достаточно, да. Каждый будет бояться, понимаете, что или кинуть, или заплатить штраф. Пані Меланія також підтримує бажання влади підвищити штрафи, адже прохання та навіть зауваження люди часто ігнорують. От діти йдуть, мама йде з ним рядом. Ні, бросить, дитю бросить цю обвертку велику з конфети. Я говорю, вона махне рукою, або не ваше діло, або це. За порядок і чистоту вулиць міста відповідають працівники Зеленбуду, розповідають у муніципалітеті. На їх балансі майже 2000 урн. Їх мають прибирати 2-3 рази на добу, проте люди смітять і на вулицях, і газонах. Комунальники наголошують, штрафи впливатимуть на людей, коли ті засвоять, що покарання неминуче. Проте не зовсім зрозуміло, хто саме буде стежити за виконанням цього закону. Треба розуміти, що у нас закон, скажімо, насичений різними видами штрафів. У нас, к сожалению, відсутствує система контролю. То есть за исполнением закона. То есть для того, чтобы человека привлечь к ответственности, необходимо факт этот зафиксировать. То есть должны быть свидетели, должен кто-то, кто составит протокол. У світі матеріальне покарання має силу. Так, у Сінгапурі за забруднення вулиць штраф приблизно $650. Завдяки цьому країна має статус найчистішої на планеті. Але найкращий стимул навіть не штрафи, а любов до рідного міста, бо урна – це не баскетбольне кільце, і якщо ви не попали, можна переграти бросок. І ось так – на вулицях Маріуполя на одну бумажку стає менше. Анна Мальцева, Кирило Піхно, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».